Я був долучений до розробки нового мовного закону. Ухвалення цього закону, я вважаю, це найкраще, що в нас було в мовній сфері за всі роки незалежності. З чим ти ще працюєш для того, щоб українського ставало більше? В тих регіонах, де більше 50% вважали рідну мову не українська, більше 50%, то 90-95% тих регіонів зараз анексовані, окуповані. Ну, ці люди, які саботують на місцях, ну, вони би мали якось відповідати. Святослав Літинський виграв суд, але в Харківській міській раді кандидати на голову ще про це не знають. Всім привіт! Вітаю на каналі «Як це працює». І сьогодні ми тут з Святославом Літинським. Привіт, Святослав! Будемо говорити про лагідну українізацію, про боротьбу за право говорити українською. І давайте познайомимося з Святославом, чому говоримо саме сьогодні з Святославом Літинським. Найперше, буквально щойно напередодні розмови, ми згадували, що Святослав – перший українець, в якого в паспорті коли ще не було пластикових карток, а така друга сторінка, там позаду завжди писало чомусь російською мовою. Хто ти? В паспорті громадянина України. І Святослав, маючи юридичний хист, помимо бажання змін, домагався і домігся того, аби цієї сторінки там не було, але окрім цього, звісно, дуже багато можна переховувати, я аж взяв, щоб нічого не забути. Очевидно, що громадський активіст, голова громадської організації «Незалежні». І саме Святослав домігся скасування так званих регіональних мов, хто пам'ятає, далекі часи Януковича, це вже виглядає трохи як історія, правда? Така давня. Але пам'ятаємо закон Колісніченка-Ківалова, регіональні мови так звані, і їх скасували на Донеччині, Херсонщині, Харківщині, Одещині. Миколаєві. Бо це робив ти і команда, яка робила з тобою. Та? Тобто, грубо кажучи, такий мовний супермен, який має про що розказати, чим поділитися. І найперше питання, Святослав, до тебе. Наша. Ти живеш у Львові. У Львові українська мова – це точно не найбільша проблема. Більшість тут розмовляє українською, більшість вивісок ще задовго до прийняття закону про функціонування державної мови було українською. Що тебе мотивувало за це взятися, коли це було? І, можливо, поділися декількома практичними результатами такої боротьби. В 2012 році був ухвалений власне закон цей поганий Ківалова-Колісніченка, і там були запроваджені регіональні мови. І, по суті, закон був скерований на демонтаж української мови, на мою думку, і державності. І я в той час бачив опитування по Україні, і там були опитування, як зараз громадяни України, яку мову вважають рідною. І в тих регіонах, де більше 50% вважали рідну мову не українська, більше 50%, то 90-95% тих регіонів зараз анексовані, окуповані. І мені здається, що всім було зрозуміло, що якщо держава не буде проводити належну об'єднавчу мовну політику, то наші деякі регіони будуть окуповані, анексовані, буде проблема. Так само, як ми всі зараз прекрасно розуміємо, якщо держава не посилить мовну політику свою у Закарпатській області, ми будемо мати там проблеми, територіальні проблеми. І мені це було зрозуміло, і я думав, як я можу діяти. Я починав з якогось індивідуального руху, коли була Помаранчева революція, були заклики, от Росія є проти нашої держави, давайте не купувати їхні товари. Але вибираючи товар, було складно зрозуміти, він зроблений в Росії чи ні, тому що і на тому напис російською, і на тому напис російською. І треба було дивитися штрих-код, там 460, тоді не купувати. Так? А я для себе зробив індивідуальний висновок, що я не буду купувати, якщо немає на товарі інформації українською мовою. І незалежно від того, де він зроблений був. Потім мене долучили хтось до спільноти з саркастичною назвою «І так поймуть». Я звідти там зразу вийшов, думаю, така назва якась це. Але мене потім ще раз долучили. Я побачив, що багато людей переймаються цією темою і думають, як рухатися. І побачив, що є якісь об'єднавчі процеси. І я зрозумів, власне, в 2012 році, як був ухвалений закон, що якщо не буде протидії, то буде потрошку посилення ролі регіональних мов, не послаблення державної мови, і буде проблема для держави. І я як міг, так почав діяти. А конкретно мені приводом стало те, що ми з дружиною переселялися в нову квартиру, купили пральну машинку. На пральній машинці відсутні були написи українською мовою. Незважаючи на те, що закон цей був поганий, регіональні мови вводив,
послаблював роль державної, дозволяв органам державним взагалі не послуговуватись державною мовою. В ньому було помилково пропущений пункт про те, що маркування повинно бути українською мовою. Бо вони сподівалися, вони там через кому одну, той пункт був добрий для української мови. А власне маркування – це написи на товарах. Я пішов тоді в суд, на жаль, суд тривав аж півтора роки, але дуже добре, що суд врешті-решт встановив, що відсутність маркування написів на пральній машинці української мови є порушенням закону. І виробник після того, буквально за півроку, почав ввозити пральні машинки з написами українською мовою і почав навіть в рекламі це використовувати. Я розмовляю українською. Я зрозумів, що я, незважаючи на те, що я людина, звичайний громадянин, в мене немає ні каналів, ні партії якихось, ні нічого. Я, звичайна людина, можу змінити ситуацію в державі. Я зрозумів, що потрібно кожен на своєму місці, хто може, кого що цікавить, вкладати свій якийсь вільний час для того, щоб нам всім було краще. А конкретно тут, яку кращість для себе я бачу, в тому, що мені не обов'язково виїжджати за кордон. Я працюю теж в сфері IT. Якби я захотів виїхати за кордон, мабуть, мене за місяців три вже би мав декілька запрошень і міг би виїхати. Але я би все-таки хотів, щоб наша держава стала якоюсь спроможною, не failed state. І як можу, так от пробую вкластися туди. Ну це така, знаєш, історія. Ну мені здається, найкраще, найбільш такі живі справи, це справи, які пов'язані з особистими історіями. От коли ти дивишся, тебе це дратує, що щось не спрацювало. Але от поділись таким ще практичним досвідом, от в тебе є перемога, я так розумію, це з міграційною службою чи з ким, щодо сторінки російською мовою в паспорті. Паспорті громадянина України, я хочу наголосити, не в паспорті навіть вакцинації чи в якомусь іншому, в паспорті громадянина друга сторінка російської. Це донедавна було реальністю, зараз на пластикових картках, на щастя, цього немає. Ти згадав про пральну машинку і маркування. Я теж часто бачу твої позиції, я теж є учасником групи «І так поймут». І закликаю вас підписатися, так? Вступити в цю групу. Там україномовна спільнота, на відміну від назви, назва провокуюча. А заодно можна і підписатися на мій YouTube-канал. Ми теж згадуємо тут і говоримо про вичищення російськомовного як контенту, так і політикуму з України. Тому закликаємо підписатися, поставити дзвіночок. Святослав, якщо сподобається розмова, можливо, в кінці теж скаже, чи варто підписуватися. Але от про такі ще історії успіху. Я бачив в групах, як ти писав про автомобілі. Панель, так, тобто інструкції. З чим ти ще працюєш? Як активіст, так, в тебе є сім'я, робота, це не є основна твоя зайнятість. З чим ти ще працюєш для того, щоб українського ставало більше в нашому побутовому просторі, щоденному? Найбільшим кроком своїм я вважаю те, що я був долучений до розробки нового мовного закону, який був ухвалений коли він був ухвалений? 19-му році, так. 19-му році. Напередодні виборів. На жаль, він був в останні хвилини. Так, останні. Але все ж я вважаю, що це найбільший мій вклад. Чому? Тому що закон працює на систематичному рівні. Якісь свої акції, це були мої суди, все це були акції протесту і привернення держави і інших громадян до проблеми і показ іншим громадянам, що свої права можна захищати і вирішувати. Але це є така індивідуальна дія. Хто чув про мене? Ну, може, там 20 людей чуло, а закон вже всі знають. І закон вже всі мусять виконувати. Я один з 20, до речі. Ну, це скромність Святослава, я би тут помножив, декілька нулів додав. Декілька нулів точно, але закон – це правда. Так. І тому зміни на систематичному рівні, вони набагато важливіші. Але якщо не буде таких дій, то і систематичних змін не буде. Тому я бачу понаростаючі ніби дії якісь, а потім вже систематичні зміни. І, власне, ухвалення цього закону, я вважаю, це найкраще, що в нас було в мовній сфері за всі роки незалежності. Хтось його критикує, що так, він якийсь не дуже поетапно вводить, так, він пропустив якісь там пункти, які би варто додати. Так, погоджуюся, але такого доброго в нас ще ніколи не було. І тому мене дуже дивувало, як під час ухвалення цього закону певні сили, які декларували публічно ніби за українську мову, казали, ні, нам не потрібен цей закон, давайте достатньо нам статті 10 Конституції, давайте нею керуватися.
це так недолуго і недобре виглядало, то я вважаю, що це було найважливіше. Якісь менші, але такі рішення, які впливають на багато людей, це, от, власне, скасування регіональних мов. Я дуже задоволений, що вдалося скасувати за моїми зверненнями. Хоча, щоб скасувати регіональну мову, наприклад, в Харкові, потрібно було, здається, чи не три різних суди. Ми написали в Харківську міську раду. Дивіться, Конституційний суд сказав, що закон не конституційний. Скасуйте нормативно-правовий акт, який ухвалений на базі неконституційного закону. У відповідь – нічого. Іду в суд, кажу, дивіться, я звернувся зі зверненням, вони мають його розглянути. Вони дають відповідь, суд програють, тоді дають відповідь, ось, прошу, не будемо скасовувати. Тоді я скеровую в прокуратуру. Прокуратура, здається, теж не відповіла. Я знову пішов в суд. Дивіться, я звернувся в суд, до прокуратури. Прокуратура оскаржила то, що суд їх зобов'язав відповісти. Каже, ми відповідали, а навіть відповіді не доклали. Суд в апеляції сказав, прошу відповісти на звернення Святослава. Прокуратура дала відповідь, не будемо скасовувати, бо термін давності минув. Хоча я їм в самому цьому, в самому зверненні писав, термін давності не минув, ось стаття чітко з закону, що немає терміну давності щодо незаконних нормативно-правових актів. Прокуратура може це. Подав суд, виграв суд, прокуратура подала апеляцію, програла апеляцію, прокуратура подала касацію, каже, дивіться, нас неправильно зобов'язують дати відповідь Літинському. Ми вже давали ту відповідь, хоч знову ж таки відповіді не додали. Знову програли. Касація сказала, що навіть розглядати не будемо це. І врешті після того, по суті, три судові інстанції пройдено і судових проваджень, три різних судових провадження, по суті, чи чотири навіть. А засідань то вже десятки. Це щоб змусити прокуратуру виконувати те, що законом пише. Я, знову ж таки, не знаю, і до тебе звертаюся, як до представника народу, як до народного депутата. Мабуть, може тобі це глибше видно, мені, як простому активісту, виглядає, що мала би бути індивідуальна відповідальність, яка не обмежена строком дисциплінарної відповідальності, який дуже швидко минає, коли відписки писати. Ага. Ну, ці люди, які саботують на місцях, ну, вони би мали якось відповідати. Так? Згідний повністю. Так. І врешті-решт тоді прокуратура подала позов, міська, Харківська міська рада противилась тому, каже ні. І знову, це може навіть окрема тема про неправду під час судових засідань. Але вони програли цей позов, спробували оскаржити в апеляцію, але в них такі слабі, на жаль, юристи, чи що, що вони навіть термін пропустили, і апеляція сказала, ну ви вже не можете, ви мали оскаржувати, у вас місяць був виділений на оскарження, будь ласка. А наскільки розумію, це виключно вони оскаржують для того, щоб в виборах показати якусь підтримку певних груп. І тепер, більше того, я от вчора ще читав інтерв'ю з якимись кандидатами в них, на голову міської ради, так? В них вибори йдуть. І вони далі про це говорять. Вони ще навіть не знають, що вони програли суд. І далі говорять, так, ми оскаржуємо, ми добиваємося. Святослав Літинський виграв суд, але в Харківській міській раді кандидати на голову ще про це не знають. Ну, мені здається, ти щойно так розлого, але дуже конкретно і чітко показав всім нашим глядачам і слухачам, як виглядає цей процес. Тобто це ж не просто написав пост і щось сталося. Це не просто заявив і отримав результат. А це десятки, сотні дій, десятки, а то й більше судових засідань. Це системна робота. І за що я тобі дуже дякую. Це насправді дуже круто. І ти своїм прикладом, я не думаю, я переконаний, бо ти казав про 20 людей, які тебе знають. Я вже знаю більше, ніж 20 людей. І не просто які знають, а які послуговуючись таким прикладом, вони дивляться. Це реально. Є історії, реальні історії успіху. Та ми тепер любимо говорити про історію неуспіху, але нам в мові, в боротьбі, яка триває за українську мову, дуже важливо бачити щось таке намацальне. І ці справи, які от можна переглянути і щодо регіональних мов, і щодо пральних машинок, щодо побуту, тому що це в нашому просторі щоденному, як на мене, це не менш важливо, ніж щось системне, бо такі речі нас оточують, і це фантастика. Але повернусь до системних дій.
Дякую, ти згадав про закон, як ми називаємо в народі, про мову, та, про засади функціонування та, державної мови. Хотів тебе спитати, от точно українська мова зараз захищена на порядок вище, на багато рівнів вище, ніж 5, 7, 10 років тому. І я думаю, це ти сам вже підтвердив, цьому спростування немає. Але тобі, як людині, яка включалася в процес напрацювання, підготовки цього законопроекту, ще коли він не був законом, активісту, я так порахував, якщо з помаранчевої революції, то скоро будеш 20 років відзначати такої активної позиції в цій боротьбі. Скажи, які, можливо, є слабкі місця, на твою думку, що, над чим ще потрібно працювати для того, щоб посилити захист мови? Ми розуміємо, що поетапно він відкриває певні статті. Буквально в цьому році, влітку, у нас запрацювала статті, які регулюють в сфері послуг, так, в ресторанах, зокрема, в кафе. Та. Тобто зараз ми розуміємо, що є дуже багато ударів і намагань навпаки скрутити ці норми, їх мінімізувати, і ми намагаємося в цих питаннях тримати оборону, і в нас подібні відбуваються речі, як в тебе в судах і в прокуратурі. Хтось подає поправки, ми піднімаємо галас завдяки і за допомогою активістів, громадянського суспільства. Правки відкликають, ми видихаємо. Потім ми слідкуємо вже, чи немає, ми аналізуємо законопроекти, бюджетні, транспортні, інфраструктурні, чи там часом не зашили між рядками поправку, яка стосується взагалі іншого питання, питання мови. Тобто ми постійно мусимо бути на варті, ми це розуміємо і робимо це разом. Але що потрібно, можливо, на що звернути увагу для посилення і покращення норм, щоб ще швидше, ефективніше наша мова мала кращі стимули для розвитку? Мені здається, того, що зроблено, є на цьому етапі достатньо. Звичайно, правильно би було, як і в будь-якій іншій кампанії, робити наступ. Mm-hmm. Робити наступ для того, щоб принаймні не відкотитися назад. Але якоюсь такою засадничою позицією, з якої я виходжу, що хай мовний закон, який є, хай він пропрацює 10 років, а потім ми як суспільство дійдемо до нового консенсусу. Так, хотілося б і там посилення, і там покращення, і щодо написів, і щодо маркування там щось додати, і більше, може, якісь повноважень комусь, але ні. Мені здається, що добре би було, щоб мовний закон не рухали років хоча б 10 від його ухвалення, щоб ми тоді вже до нового консенсусу прийшли. Можливо, ідеально би було, як я кажу, от в питанні захисту, я зараз теж дуже задоволений захисту української мови, що є новий орган уповноважений захисту державної мови. Я дуже щасливий, що він є, і що можна написати йому звернення, він тим буде займатися, а не що ти свій будеш час тратити. І це дуже класно, дуже прекрасно. І дуже я би був радий, якщо би за 10 років ми б могли сказати, вже мовного закону нам не потрібно. Але, на жаль, цього ж може і не статися, то стараємося поки що тримати оборону. Хоча б правильніше, звичайно, було б робити наступ і посилювати якісь норми. Ну, я вважаю, що це дуже раціональна думка, тому що я не просто так задав це запитання, тому що мені теж здається, що кожного року переглядати якісь норми – це не вихід. Це неправильно. Нам потрібен певний час, щоб зафіксувати результат. І нам не треба давати можливостей, і, знаєте, як в боксі, коли ти пробуєш там задати удар, чи сильно махаєш руками, ти відкриваєшся. Так само тут. Тут треба, я колись ходив на бойовий гопак, на бокс, тому трошки такі були історії. І не треба відкриватись, не треба давати можливість на контрудар, тому що кожен перегляд дає можливість не тільки покращити, але нашим опонентам, ідейним опонентам погіршити. І ми бачимо, що вони завжди намагаються наступати. Поки що вдається відбивати ці удари спільними зусиллями і проукраїнським політикам, які приймають зрештою рішення, і активістам, які не дають можливості, і навіть проукраїнським політикам розслаблятися. Тому це дуже круто. І ще таке питання, знаєш, от, ходиш по вулицях Львова, і не тільки в Києві, і там всі наспівують, там «Дикі гуси» прилетіли і так далі. Нові гурти з'являються, нова музика україномовна з'являється. І я в цьому бачу, насправді, величезну роль таких інструментів, як квоти, наприклад, на радіо. Тому що і моя ідеологія там не робити якихось квот і пільг і так далі там, в економічному сенсі, має бути конкуренція, все має розвиватися. Але якщо говорити, яка була цілеспрямована ще з часів Російської імперії, не просто пропаганда, а системна робота про викорінення, для викорінення всього українського сотнями років, то зараз
наша молода незалежна держава мусить все-таки створювати ці стимули, і квоти – це один з цих інструментів. І хотів би спитатися, вже декілька років, довше, ніж закон про мову, так, у нас довший час ці квоти діють. Як ти оцінюєш їхню ефективність, дієвість, не тільки на радіо, можливо, на телебаченні теж? Загалом, які кроки, на мою думку, найшвидше дають результат? Найшвидше, безумовно, дає результат українізація, реукраїнізація телебачення, тому що телебачення – це таке, що насаджує якусь думку. А повільніші кроки, але дуже позитивні, це є реукраїнізація радіо і літератури. Найповільніші, але найпевніші результати дає українізація освіти. І фактично по тим напрямкам фактично вже зроблено все і є результат. Тут питання теж грошей, дуже цікаве питання. Говорять, мову на хліб не намажеш, так? Говорячи, що тут немає ніякої користі для держави. Але ж дивіться, нас на радіо до введення мовних квот було близько 50-54% російською мовою, і відповідно 3% було лише українською мовою пісень, і решту було іноземними мовами. За кожну пісню, яка транслюється по радіо, саме ця радіоорганізація оплачує роялті виконавцям. Очевидно, з цієї, з англомовних пісень, ну, напевно, 95% це не були зроблені в Україні пісні, тобто вони йшли на захід. З тих 50-54%, які російською мовою було, знову ж таки, було 5% українських виробників, але 95% було з Росії виробників. Ці гроші йшли як роялті в Росії. Тепер же ж нас близько 40-50% україномовних пісень. Куди ці роялті йдуть? На Захід? Ні. В Росію? Ні. Вони залишаються тут для нашого культурного виробництва. І той же ж, умовно кажучи, «Плач Єремії», чи «Океан Ельзи», чи «Тартак», чи інші гурти, вони отримують якесь фінансування з тих роялті. Вони можуть творити нові пісні. І ми бачимо, справді, зараз хвиля пішла українських пісень і декілька років, і вона не вщухає. Є нові гурти, «Калуш» прекрасний, новий, для мене новий гурт цьогорічний, так? Інші гурти, і це дуже український добре. Реп з'являються нові типи музики, так, і це так стимулює так тих, хто ще не мають якогось такого результату публічного, теж розвиватися, вони так бачать перспективу. А були тези такі, ой, в нас немає музики, щоб це забезпечити, всі будуть, виключно «Океан Ельзи» буде 100% часу на українську квоту діяти. Ні, з'явились прекрасні нові гурти, і всім добре. І це спрацьовує, дуже працює на об'єднання держави. Згідний, на 100%? Тепер, відтішусь? Так, тепер щодо телебачення. На жаль, в нас є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка фактично повністю захищає канали, які все ще транслюють серіали іноземною мовою. З 16 липня цього року всі серіали мають транслювати українською мовою. Я написав в Нацраду, чи є у вас факти, що серіали демонструються іноземною мовою? Так, є факти, вони мені відписали. Я написав, прошу притягнути до відповідальності, оскільки саме в вашому профільному законі говориться, що ви. Вони висловлюють міркування, ні, це не ми маємо притягати, а це відповідальність уповноваженого захисту державної мови. Хоча я вже подавав суд на Нацраду, і суд сказав, що Святославе, ви самі не маєте права моніторити, наприклад, телебачення, що це все в повноваженнях Нацради, яка лише вона може штрафувати. І зараз є суд в мене проти Нацради про зобов'язання їх вчинити дії відповідно до закону. І, ну, сподіваюся, що... Це боротьба ще триває, так? Ще? Так. В процесі. Слухай, це дуже важливо, мені здається, теж не розслаблятися громадянам, українцям, які не є в цей час в активній політиці чи на державній службі, які не є в Нацраді, так, з питань теле- та радіомовлення, тому що ці норми треба тепер, завжди їх приймають, всі тішаться, звучать дзвін келихів, відкриття шампанського, і всі такі ура, все, перемога. Згортають транспаранти, йдуть додому, сідають, запалюють собі каву, чай, і такі, все вже сталося. Але це так не працює. І я хочу закликати всіх, ми тут про таку тему спілкуємося, надзвичайно важливо контролювати і напрацьовувати, долучатися до різних творення норм. Так, так як залучався Святослав Літинський в напрацюванні законодавства і вже закону про мову, але
Звичайно, важливо дивитися за виконанням, як ці норми виконуються, як вони реалізовуються, чи державні службовці, чи держава виконує ці речі, тому що це конкретні люди, які можуть мати, які можуть саботувати, які можуть не добросовісно, доброчесно чи просто неефективно виконувати свої повноваження. І надзвичайно важливо творити мотивацію, створення кращих умов для цих намірів, тому що це важливо. Я згідний, як законодавець віднедавна, ну, 2 роки вже, я бачу, як добрі ідеї, навіть виписуючись добре в норму, далі не факт, що будуть працювати. І оцей зв'язок важливий і після. Це як з Майданом. Ти виходиш на Майдан, ти міняєш ситуацію, але це не означає, що всі поїхали додому, розслабились, і там вже... Тося зробить. Та? Це так не працює. Тому такий заклик маленький, агітаційний ролик про активну громадянську участь. І от про цю ж громадянську участь, хотів тебе спитати, от, крім мовних питань, от я собі зафіксував, бачу, що ти борешся за права людей в часто різних побутових ситуаціях. Ну, наприклад, за правильні нарахування заробітних плат освітянам, чи проти незаконної там окупації парковок такими приватними конусами. У мене в дворі навіть на конуси не розкушували сусіди, а ставлять просто, чи сусіди, чи якісь підприємці там, а ставлять такі 6-літрові пляшки з водою, так? І, ну, чи проти беззаконня в сервісних центрах МВС. Сьогодні теж про це десь говорили. Скажи, будь ласка, наскільки, я б так сказав, дорого бути громадським активістом, маючи свою роботу, сім'ю, багато зайнятості іншої? Скільки це забирає часу? І от що мотивує займатися цими речами, не знаю, вільний від роботи час? Я спочатку про заробітну плату розкажу. Я працюю теж доцентом кафедри програмування Львівського національного університету Івана Франка, відповідно. Якщо б я лише там працював, не працював би в IT, то була б для мого життя, для життя моєї сім'ї досить велика біда. Тому що заробітні плати, на мою думку, вони не відповідають якимось розумним критеріям. Така сама річ є в лікарів, наприклад. Ну, лікарів – це просто держава, ну, навіть слів немає, як то держава дуже погано ставиться до лікарів. Я подивився років 5 тому, закон. Дивлюся, що Кабінет міністрів ухвалив норму, яка не відповідає закону. І виплачує заробітну плату суттєво нижчу. Станом на сьогодні, наприклад, заробітна плата вчителів рахується там приблизно 7 тисяч гривень. Це є базова заробітна плата. А якщо рахувати, як я тоді в законі прочитав, вона би мала з ставки 12 тисяч рахувати. Це суттєво більше є. А ще доплати за класне керівництво, за перевірку і так далі. Я подав позов в суд. Суд встановив так, Кабмін неправильно, незаконно встановив такий розмір заробітної плати, зобов'язав Кабмін підняти заробітну плату. Це рішення суду набуло законної сили. Вони оскаржували, програли в апеляції, в касації. І вже 5 років це рішення суду не виконується. Я звернувся до виконавця. Виконавець сказав, що вже виконали. Я оскаржив це рішення суду. Що ніякого виконання немає, виконавець програв, суд знову відкрив. І реально вже 5-й рік я не можу змусити Кабінет міністрів виконати судове рішення, яке набуло законної сили. От така в нас судова виконавча система проблемна є. Та? А за той час, за 5 років, у нас вже, напевно, 4-й прем'єр-міністр. Так. Ну, так, третій, так точно. Так. Я один раз вживу бачив поточного прем'єр-міністра, щось проморгав йому про це сказав. Ну, це було якраз вибори. Я йому нагадаю. Уповноважено захист державної мови, і тоді я йому нагадаю. Ну, 5 років, я так розумію, що історія розпочиналася ще задовго до його керівництва. Але я думаю, що всі освітяни чекатимуть повернення справедливості, і мені здається, чинний прем'єр-міністр може цю справедливість відновити. Думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що ще тоді вони говорили, що для держави буде ціна в 52 мільярди гривень в рік, і вони не можуть цього зробити. І тому, незважаючи, що їхні дії незаконні, але зробити вони цього не можуть. Але стан, власне, медиків зараз не першої ланки, а другої ланки є, ну, страшний, просто страшний. Стан освітян є незадовільний, на мою думку. Це треба щось з тим робити. Щодо сервісних центрів МВС, ти дуже гарно сказав, що втілення власне в життя законодавчих норм буває таке, що краще би і не втілювали. Наприклад,
сервісні центри МВС зобов'язані робити відеозапис проходження теоретичної частини, коли ви складаєте на посвідчення водія. Я їм пишу, сьогодні була теоретична частина, сьогодні ж їм пишу заяву. Прошу мені надати це відео, щоб я міг ознайомитися з ним. Вони мені за місяць там відповідають, ой, то відео вже стерто, оскільки один день зберігається. Я кажу, дуже добре, прошу мені надати записи за і даю на місяць наперед, місяць плюс один наперед дату, місяць наперед плюс два дні дату, три дні дату, щоб вони мали можливість це зробити. Вони мені дають іншу відповідь, чому вони цього все одно не зроблять. І відповідно, а як теоретично частину здають? Сідає особа за комп'ютер, а вони сідають за комп'ютер адміністраторський, який стоїть в тій же ж кімнаті, рухають за неї мишку, відповідають за неї на питання, навіть наступне питання за неї клацають. Ти просто сидиш, а тут мишка рухається, відповідає. Так теоретична частина проходить. І наскільки дорого бути таким громадським активістом, який слідкує за різними темами на волонтерських засадах і поєднуючи це зі своїм професійним і сімейним життям? Це є дорого, достатньо дорого, оскільки займає досить багато часу, в основному часу. А по грошах це, якщо б, знову ж таки, я працював лише як викладачем, я б це не зміг потягнути. Тому що позов в суд за кожну судову, за кожну вимогу, а їх буває 2-3, та ти платиш близько 700 гривень. І в результаті тобі їх повернуть, ті 700 гривень, за 3 роки, якщо ти виграєш, якщо ти впевнений. Так? Допомога юриста, очевидно. Я є кандидат фізико-математичних наук, а тобто, по суті, я в законі як хобі розібрався, так? А потрібно в процедурних нормах порадитися з юристом, позов напише юрист, ще щось. Це, очевидно, теж він повинен щось їсти і повинен свою сім'ю утримувати. Він це не буде систематично, безкоштовно робити. Раз-два допоможе, потім скажеш, Слава, ну то... Щось мені теж треба їсти. Так, безумовно, це займається. Але дуже завдячуючи, що мені дуже пощастило з освітою, я працюю в інформаційних технологіях, і в інформаційних технологіях досить добра є зарплата, якої вистачає і на базові потреби, і на забезпечення вищих потреб з піраміди Маслоу. Піраміди Маслоу. От багато українців, які забезпечили там базові рівні, і їх муляє несправедливість, вони постійно звертають увагу, в тому числі на порушення мовних норм, законодавства і своїх прав, відповідно, хочуть щось зробити. І слухають нас, слухають, фіксують. А що би ти порадив з власного досвіду, особистого, життєвого, що почати? От реально, якщо тебе муляє щось, але ти ще не включився, де шукати союзників, можливо, де шукати юридичну допомогу? Якщо ти не фахівець, то ти професійний викладач, чи медик, чи айтішник, зрештою, і не маєш такого експертизи в цій сфері, як от цей бар'єр від того, що мене це муляє, перейти до «я це зроблю»? Найпростіше – це відкупитися. І це теж дієво. Ви знаєте людей, які чимось активно займаються, фінансуйте їх. Гривень 20 в місяць – це небагато, гривень 50 в місяць – це небагато. Більшості людей, так? Фінансуйте тих людей, які роблять те, що ви вважаєте правильно. Угу. Це такий найпростіший спосіб, і ти морально відкуповуєшся, і ти береш участь в тому, і ти робиш користь. Це найменший рівень, який можна і легко, і вже тоді ти собі комфортно відчуваєш. Більший рівень – це, звичайно, залученість. Uh-huh. Тому що за 20 гривень ти не залучиш твій час, година, дві, три в тиждень. Вони коштують і для тебе більше, але і ти успіху можеш суттєво більшого досягнути. Якщо тебе якась цікавить тема, то вже за 3-4 тижні ти вже будеш бачити, хто цією темою займається, твоєю залученістю в це. Хто це робить? Потрібна юридична допомога, то вже будеш знати. Якщо тебе цікавлять, наприклад, організація дорожнього руху, то долучаєшся до груп Facebook, бачиш, хто активний, хто ні, вже бачиш порадити з кимось. Цікавить українська мова, долучаєшся до груп ГО «Незалежні», до «І так поймуть» групи, до «Україномовний Київ», здається, є група, сторінка «Мова», «Мова об'єднує». І ти вже бачиш, хто активний, куди звернутися. Тобто, супер. Цей бар'єр, звичайно, потрібно в собі подолати, щоб як почати? Слід почати.
Інакше не буває. Звучить переконливо. До речі, ми зі Святославом залишимо в описі під цим відео лінки на групи, які Святослав рекомендує. Давайте ми обмежимося сьогодні мовною тематикою, говоримо знову про це. Групи, сторінки, організації, які об'єднують активних людей, яким не байдуже, які вже подолали цей бар'єр. І це дозволить кожному і кожній, хто сьогодні нас слухає, дивиться, вже знайти тих, з ким по дорозі, і далі об'єднувати зусилля, тому що я переконаний, що команди виграють чемпіонати, особистості можуть робити багато, але спільними зусиллями можна робити значно, значно більше. Я бачу, Святослав згідний. Безумовно, так. І ще у мене є знайомі за кордоном, в Америці, в Швейцарії. І я з ними поговорив, виявляється, вони теж, не теж, а власне, на відміну від громадян України, в середньому досить багато часу витрачають на громадську діяльність. Когось цікавить питання чистоти лісів. І в них там, та? І що вони об'єднуються в громадську організацію, замість відпустки їхати кудись, їдуть очищувати ті ліси. Чи когось цікавить якесь питання, він долучається до ініціативної групи, не на оплатній основі, а просто як свій час витрачає на це, збирають підписи, ініціюють референдуми. От в Швейцарії, наприклад, там місцеві референдуми частіше, і вони досить активні і дієві. Організовує, долучається, щось робить. І це не є... Це не є щось надзвичайне, щоб вкласти години 3-4 в тиждень свого часу на громадську діяльність безоплатно. Знаю, що, наприклад, за кордоном часто університети просто стимулюють людей. Якщо ти не вклав там 30 годин чи 60 годин в громадську діяльність, ми тебе не беремо в університет. Чи ми тобі не даємо стипендію, тобто фактично зниження ціни оплати. І це є правильно. Ми є соціальні люди. Ми не можемо, ми кожен окремо ніколи би не вижили без об'єднання в групи, в громади, а потім і в державу. І тому це нормально, коли людина щось робить для громади просто так, бо їй це болить, бо їй це цікаво. Дуже гарно сказано. І взагалі про зазвичай така громадська активність – це, очевидно, здебільшого 99%, можливо, і 100% – це волонтерські, на волонтерських засадах. І будучи пластуном, от, дуже часто ми говоримо, що волонтерство, воно безоплатне, але не безкоштовне. І ти теж розумієш, що твій внесок – те, про що ти сказав, відкупитися. Тобто це от такий суспільний договір з собою, що мене це болить. Я, наприклад, маю таку-то зайнятість, такі-то життєві обставини, і я сьогодні не можу виділити можливість, я не можу. Але я підтримую того, хто це вже робить, щоб от так, такою лептою підсилити когось. Це супер, це дуже цікава ідеологія, я дуже її підтримую. А заодно можна підтримувати українське копійкою, гривнею. І в нас дуже багато теж позитивного, той сам україномовний контент, який, зокрема, на різних платформах публікується, наприклад, музика. І коли ми слухаємо Spotify і платимо за підписку, україномовні гурти, вони теж отримують звідти свої прибутки. І всі топові сучасні українські гурти там є. Тому теж закликаю всіх не боятися і не бути скромним, і платити за контент якісний, і за якісний україномовний контент. Таке фінальне запитання, Святослав. Ти став депутатом Верховної Ради. І що би ти зробив на цій посаді з тими повноваженнями? Можливо, якийсь законопроект чи норма? Що би ти змінив, якби мав зараз сьогодні такі повноваження? Якби, умовно, я мав повноту якусь влади ухвалювати, а як один депутат, то ти не можеш нічого зробити, але ти можеш свої ідеї доносити. Найбільше, мені здається, нам бракує індивідуальної відповідальності за рішення. Починаючи від виконавчого комітету кожної міської ради, закінчуючи кожним чиновником, який тобі незаконно щось відмовляє. Якщо, наприклад, в сервісному центрі МВС я не можу записатися на 2 тижні наперед, тому що місця забиті людьми, які вирішують так званими чи бульдозерами, їх називають, чи то, що проштовхує твої рішення, та? Ну, значить, повинен відповідати локальний чиновник, голова сервісного центру, який не забезпечив нормальної реєстрації. Якщо прокуратура мені відмовила за підписом головного прокуратура, а я оскаржив в суді, значить цей прокурор має безпосередньо нести відповідальність, в тому числі фінансову, на оплату мого юриста. Якщо буде індивідуальна відповідальність, тоді не буде
колективної безвідповідальності. Мені здається, що це найважливіше в цьому. Ну і дуже важливо, це є судова реформа, дуже важливо. Суди, власне, в таких рішеннях, як мої, на мою думку, дуже ефективно працюють, тому що там немає безпосередньої фінансової зацікавленості ні прокуратури, ні моєї. І, відповідно, ніхто не корумпує суддів. Але, наскільки я розумію, якщо йде рішення про якісь великі гроші, то тоді вже включаються інші механізми і рішення судів, можливо, не такі ефективні, як в моєму цьому. Тому перша індивідуальна відповідальність, друге, судова реформа, мені здається, це найважливіше, який ми маємо зараз пункт. Дякую. Звучить як план. Особливо щодо індивідуальної відповідальності, ще поспілкуємося. Друзі, дякуємо всіх, хто нас сьогодні подивилися, послухали. Ми говорили зі Святославом Літинським, мовним супергероєм, про реальні історії, як вдавалося боротися і посилювати позиції з результатами, а не лише з процесом посилення позиції української мови. Ми з Святославом залишаємо всі лінки на корисні групи в описі під цим відео. Там же ж і залишу лінк на сторінки Святослава. І закликаю підписуватися, аби бути в контексті всіх останніх модних трендів боротьби за посилення української мови. Дякую тобі. Дякую за твій час, за зустріч. І підписуйтесь на канал. Вже скоро нові цікаві відео. До зустрічі. Па-па!